Галина, от имени всех почитателей вашего таланта и от имени всех людей, которые смотрят программу «Мистецька хвиля плюс», мы вас искренне поздравляем с этой шикарной выставкой. Вы знаете, я окунулся в водоворот красок, в водоворот эмоций, и видно, что вы прожили в искусстве большую, красивую и яркую по впечатлениям жизнь. Скажите, вот что стоит за этими картинами? Если в двух словах, за ними стоит моя жизнь, так как вы и сказали. Вот, и за ними стоит прекрасная наша планета с множеством стран, особенно европейских, и Украины в том числе, которые являются красавицами немыслимой красоты природы, людей, архитектурных строений, каких-то ситуаций цивилизационных, когда люди вокруг создали такую красоту на основе красоты природной, и которую создал Господь Бог, они еще это сделали и пышнее, и наряднее, и разнообразнее. Вот. И мне всю жизнь хотелось все это людям, которые видят, но, скажем, не совсем, может быть, воспринимают, сколько это хорошо, лишний раз показать. Смотрите, ездите, смотрите, живите в этом и радуйтесь жизни. Василий Иванович, скажіть, будь ласка, от я бачу, як світяться ваші очі, я бачу, як ви зраділи, коли побачили всю цю красу. В двох словах, чим вам Галя приємна і дорога? Ну, ми давно знайомі, дуже давно з Галочкою. Знайомі були з її чоловіком Юрою Луцкевичем, а потім я вам привіз колебу Віру Іванівну, це вчителька її Галіна. Ну, ви знаєте, тут просто різниця між тим, коли вона була ще, так би мовити, на початку, і до цього такого потрясаючого, яскравого живопису величезний період прийшов. Тобто школу прекрасно вона має. Ми тут бачимо ранні її роботи. Це говорить про те, що прекрасна школа. Оце ідеал, коли студент, майбутній художник, без школи не може жити, не може обійтися. Це я доказую кругом, що школа, яку ми зараз ведемо, академія, інститут раніше був, це основа всього. Після цього літай де хочеш, з ким хочеш і як хочеш. Оце Галя приїхала. Вона така оптимістична. Ви знаєте, в наші часи такі не дуже красиві, яскраві. Вона зберігає душу таку чисту, красиву. І молоду. І молоду. Оце Галя завжди запам'ятовується. Вважаю, ще як вона була студентка, вона всього, я всього від неї на 8 років старша. Бо мені повезло щастя учити її 3-4-5 курс живопису і рисунка разом із Оленою Нинівною Яблонською у майстерні професора Касіна. Тому такий був набір студентів, це і Галя Галінська, і покійний Саша Івахненко, і зараз не можу всіх і згадати, бо це так давно було. Це наскільки вони від природи талановиті, наскільки вони вивчали глибоко нашу школу, таких викладачів. Я тоді тільки закінчила майстерню і зразу мене взяли на викладацьку роботу. Галя – це самородок, який тільки може взяти у себе
оце жіноцтво, оце бачення життя, радісного життя в усьому, в самому простому глечику, в самому простому якомусь качану кукурузи, чи що вона бачить там красу життя. Ось недавно я там підійшла ближче, подивилася всі роботи, які вона ще писала в 64-му році, оцих академічні ці творчі вже роботи, хоча б портрет тієї бабулі, який зараз надзвичайно сучасний, надзвичайно сильний. А її автопортрети від того ще, коли вона юна, зовсім молода, до теперішнього, коли вона вже себе, можна сказати, бачить, ну вже не такою, як колись, а внутрішня та ж сама глибина, розумієте? Так що я думаю, що таке мистецтво, яке зараз ми побачили у Галі на персональній виставці, це, я хочу сказати, урок для теперішнього студента. Бо у нас часом говорять, що та не такий художник, та не те робить, нічого подібного. Якщо є душа, яка живе в усьому, тому що, я кажу, гарбузові, тому ж саме качанові кукурузи, чи хлібині, чи квітці, це надзвичайне. Мистецтво повинно нести радість. І оце в неї є. Наш видатний земляк, він народився в нашому місті, тоді ще в Кіровограді, зараз це місто Кропивницький. Ми познайомилися з Оленою Іванівною вже, скажімо, тоді, коли не було Юрія Павловича, але зразу ж, з 2003 року, ми почали відкривати персональні виставки в нашому музеї. Ми провезли величезний виставковий проєкт в одному залі, великому залі музею. Ми відкрили роботи Юрія Павловича Луцкевича, потім відкрили роботи Галини Іванівни Городнічевої. І такі виставкові проєкти відбуваються дуже часто. Нам дуже приємно, що Галина Іванівна, вона не просто дружина нашого художника-земляка, вона стала членом нашої музейної родини, тому що вона приїжджає на всі наші виставкові спільні проєкти. Вона брала участь, у нас дуже гарно проходить мистецька акція «Пленер» Кіровоградщини «Очима художників». І от одного року, 2006-го, вона приїжджала в цю акцію і в нашому Олександрійському районі нашої області вона писала дуже чудові твори і потім приймала участь в виставці по пленеру. Дуже приємно, що практично на всі виставкові проєкти, чи це відкривається персональна виставка Юрія Павловича Луцкевича пам'ятна, чи окрема персональна виставка Галини Іванівни Городнічевої. Дуже багато вона відкрила спільних виставкових проєктів Луцкевич-Городнічева. І на всі виставки вона запрошує нас, співробітників музею. Сьогодні я маю честь представляти колектив Кіровоградського обласного художнього музею, вітати її черговою ювілейною виставкою, тому що це такий енерджайзер, це людина, яка талановита у всьому. Вона дуже гарна мистриня, в неї дуже багато учнів, які наслідують її. І це людина, яка настільки чітко, настільки вірно наслідує творчість свого чоловіка, нашого видатного земляка. І ми пишаємося того, що і завдячуючи Галині Іванівні, в тому числі нашому колективу, ми змогли разом з нею відкрити у вересні 2014 року на цій школі, який починав своє навчання Юрій Павлович Луцкевич в нашому місті, тоді ще Кіровограді, відкрити меморіальну дошку. І Галина Іванівна особисто приймала участь в цьому заході. Ну і вона ніколи не стоїть осторонь наших мистецьких проєктів, планів дуже багато, і їй завжди бажаємо творчі наснаги. Вона дає фору дуже багатьом молодим митцям, тому що її енергії, її життєстверджені позиції можна тільки позаздрити. Скажіть, будь ласка, що вас привело на цю виставку? А на цю виставку мене привело ім'я художниці Галини Городнічевої, яка веде дуже активне творче життя. Вона активно працює, і це її чергова виставка. І тут всі ми сподіваємося побачити нові твори, нове обличчя художниці і простежити її подальший мистецький рух, відкриття, так би мовити, поздоровити з успіхом.
Скажіть, будь ласка, що вас привело на цю виставку? По-перше, дружба, а по-друге, обов'язок мій ходити на виставки, на всі, до своїх художників любимих. А от ви сказали слово «любиме», воно є ключове. За що ви Галину любите? А, за її такий квітучий сад. А от є якась, ну скажімо, градація між ранньою Галиною середнього віку і Галиною, яка вже сьогодні з Божою поміччю святкує досить конкретний ювілей? А, є, я думаю, є. Бачите, я подивився перші роботи, от її зараз нам представлені. Знаєте, є різниця, але це розвиток. І всі художники, які не стоять на місці, вони мають розвиток. І я бачу, що розвиток на краще. А як Галі вдалося зберегти такий юний, я б сказав, погляд на життя? От як ви думаєте? Тут тяжко сказати, знаєте, треба питати автора. Тому що автор, мабуть, всі секрети знає. А зі сторони, знаєте, воно все хорошо, як будто би так легко зроблено, просто зроблено. А це колосальний труд. І в наш час, от такий оптимізм, коли все у нас не дуже оптимально, можна сказати, на вулиці і в державі робиться, а я на стінах бачу дійсно таке... Феєрію фарб. Да. Феєрію фарб і радості, і феєрія життя. Виставка присвячена ювілею художниці. І від імені дирекції галереї, від себе особисто, я хочу привітати пані Галину з ювілеєм і з відкриттям виставки, побажати творчої наснаги, здоров'я, миру і всього самого найкращого. Виставка ретроспективна. В експозиції представлені роботи з початку 60-х років, ще з художньої школи. І вони абсолютно вражають своєю майстерністю. І це, ви знаєте, надзвичайно цікаво простежити, як розвивався творчий шлях художника від класичного, реалістичного живопису до такого буяння кольору, який сьогодні присутні тут на виставці. Я думаю, що сьогодні скажуть своє слово і мистецтвознавці, і художники-колеги. Знаю уже творчество Гали, а была поражена и потрясена. Потому что вот уже и Василий Иванович Гурин говорил о тех ранних работах, которых я не видела. И действительно, вот девочка 16-летняя. И 15. Даже 15-летняя. Ну, видно, что ребенок, но... Какое мастерство, какой профессионализм. Ей уже можно было и в институте не учиться. Она между тем и школу закончила, художественную, институт закончила. И что всегда Галя поражает, кроме того, что она многосторонний, прекрасный художник, это кроме ее великого профессионализма, ее великое трудолюбие. Вы знаете, сколько я не бывала у нее в мастерской, дома, а в результате смотришь,
рано утречком она уже за мольбертом стоит. И, собственно, это видно, это здесь отражено. Потом все годы, что я знаю Галину Ивановну, Галочку Городничью, она у меня вызывает только одно чувство – восторг и восхищение. Восхищение ее обаянием, ее жизнелюбием, ее энергией потрясающей, ее молодостью. В общем, она для нас, вот для всех, пример. Я думаю, что мы все должны равняться на Галю Городничью. Я не буду говорить, какой у нее в этом году юбилей. Я думаю, что 38 лет вам понятно. И вот я им желаю, чтобы вот эти 38 лет еще были долго-долго, чтобы она была всегда такая же потрясающая, чтобы вот так она же не помещается ни в одном зале, понимаете? Это вообще очень здорово, когда у художника много работы. Значит, ему еще вот хочется работать, ему хочется писать. И вот как когда-то говорил один художник, мазать красками по холсту. Вот она получает от этого удовольствие. И мы это видим, это удовольствие передается нам. Вот я ее поздравляю с прелестной выставкой. И я ей желаю, чтобы удовольствие мазать красками по холсту ее не покидало, было вечным. И чтобы таких выставок и больших, и меньших, и самых разных было в ее и нашей жизни еще очень много. Поздравляю, Галочка. Удалось сохранить такое свежее мировосприятие? Ведь у вас взгляд на жизнь, ну, если смотреть через призму ваших картин, юной, молодой, в общем, скажем, открывающий мир девушки. Правильно. Дело в том, что, скажем, творчество не имеет прямого отношения, скажем так, к паспортным данным, а скорее имеет прямое отношение к биологическим часам. Значит, скорее всего, я внутри вот так 27-летняя художница, которая до сих пор еще смотрит на мир широко открытыми глазами, как ребенок, но это вообще одно из свойств творческого человека. Актеры стараются до 90 лет, быть детьми. Тогда они естественные и хорошие. Вы знаете, я в хорошем понимании этого слова могу вам позавидовать и хочу, чтобы вы, может, открыли какой-то секрет для молодых художников. Вот чем им надо и кем надо быть для того, чтобы, достигнув, скажем, бальзаковского возраста, скажу деликатно, иметь такое свежайшее мироощущение. Вот что они должны, какой-то эликсир подарите им, может, на уровне совета, эликсир молодости творческой. Дело в том, что, скажем, сказать просто, значит, вот больше смотрите на мир широко открытыми глазами, банальность такую, вот, или же, скажем, сидите в мастерской и занимаетесь своим внутренним «я» и своим творчеством, роли не играет. То ли ты на пленэре, то ли ты в четырех стенах в мастерской, стараться мало того, что любить жизнь, стараться понять, для чего тебе Господь дал живописный дар, зачем-то, что Он тебе его подарил, и в какой области тебе лучше всего этот дар подаренный отработать. И если тебе будет лучше абсолютно вымышленные, фантастические вещи делать, прекрасно. Если тебя, скажем, подкармливает и дает тебе силу и наснагу,
дает тебе окружающая среда, значит, ездите, смотрите, пишите, общайтесь с людьми, пишите портреты, тематические картины. Но в любом случае, даже сидя в мастерской, лучше подпитываться от того, что создано Создателем. В любом случае, он умнее тебя, талантливее, качественнее и тебя самого создал. Поэтому дар есть, отрабатывай.